Святкування Міжнародного дня системного адміністратора символічно співпало з проведенням в міській раді конференції на тему «Електронні технології для забезпечення розвитку локальної демократії та сталого міського розвитку». 26 та 27 липня фахівці у галузі IT-технологій обговорюють питання впровадження електронних технологій в сфері взаємодії влади і мешканців міста та для оптимізації роботи органів місцевого самоврядування. Мені дуже приємно привітатися сьогодні наших колег, як з України, мого колегу міста, з міста Житомира, так і колег з різних держав – Естонія, Грузія, Словаччина, Польща, з нашого міста побратима. І, безумовно, я хотів би сьогодні подякувати нашим партнерам програми розвитку ООН в Україні за сприяння реалізації даного проєкту, тобто проведення конференції, і наших швейцарських партнерів. Наше місто було не випадково обрано для проведення конференції, адже в Вінниці вже декілька років поспіль успішно впроваджуються та працюють новітні IT-технології. В принципі, що дають такі технологічні речі, коли вони впроваджуються? Вони спрощують, полегшують життя мешканцям міст, з одного боку. З іншого боку, роблять послуги доступними, прозорими, зрозумілими для мешканців міста. І відповідним чином роблять і владу достатньо прозорою, достатньо ефективною. В ході конференції гості познайомились з напрацюваннями, які на сьогодні вже є в місті. Це прозорий офіс, кол-центр, система внутрішніх та зовнішніх комунікацій, впровадження електронної медичної картки та багато іншого. Адже застосування новітніх технологічних речей значно спрощує роботу. Ми вдячні, що у нас є такі партнери, як Вінниця, наприклад, які допомагають, які йдуть набагато попереду всіх тих ідей, інновацій, взагалі тих війн, які відбуваються в країні. І сьогоднішня конференція яскравий тому приклад. Яскравий приклад того, як взагалі дивитися на покращення життя населення, ну, скажімо так, комплексно. Іноземні гості ділились своїм досвідом, зокрема, про впровадження електронного врядування, розповів член правління Академії електронного врядування АВРО-ОТ. Основна часть тих услуг електронних дає на самом деле муніципалітет, не центральне правительство. Но, значить, щоб інтегрувати ці услуги на уровне муніципалітету, дуже важливо теж мати хороші услуги центрального уровня. И это, наверное, самый сложный вопрос, который тоже влияет на решение в будущем, такие вопросы. Но я все равно думаю, что вот те услуги, которые для граждан даются на уровне муниципалитета, это не вопрос технологии особенно. Технология важна, но значит, вопрос принципов. Эти принципы очень хорошо здесь внедрены. Зазначимо, основний партнер конференції – програма розвитку Організації Об'єднаних Націй, співпрацює з 177 країнами світу, є глобальною мережею ООН в галузі розвитку, організацією, яка виступає за позитивні зміни та надає країнам доступ до джерел знань, досвіду та ресурсів, задля допомоги людям в усьому світі будувати краще життя. Тетяна Соловей, Віталій Демець, новини, телеканал Смарт.